Першу спробу відкрити рахунок у матчі здійснили футболісти агробізнесу. На 8-й хвилині півзахисник Євген Чепурненко зі штрафного пробив вище воріт. Через 5 хвилин півзахисник господарів Віталій Груша був перший на підборі у центрі карного майданчику, але його удар з 10 метрів відбив голкіпер Миколаєва Денис Старченко. Першим на добиванні був форвард команди з Волочиська Богдан Семенець та пробив повз ворота. На 25-й хвилині миколаївці розіграли контратаку. Вінгер гостей Сергій Кравченко виконав навісну передачу, а центр форварду Владиславу Войцеховському не завадили пробити головою. М'яч влучив у стійку воріт. До перерви команди так і не відзначились результативними діями. На 46-й хвилині гості розіграли багатоходову комбінацію, яку завершив ударом зовнішньою стороною стопи Андрій Ковальов. Але капітан влучив у поперечину, а захисники господарів вибили м'яч на кутовий. З цього стандарту Корабели і відкрили рахунок. Центральний захисник Богдан Кушні Ренко випередив суперників і замкнув подачу точним ударом. 0-1 на користь миколаївців. На 60-й хвилині Андрій Ковальов міг подвоїти перевагу гостей, але його удар відбив голкіпер Євген Панченко. За 4 хвилини до завершення основного часу захисник господарів Ігор Курило, який на 80-й хвилині вийшов на заміну, також після подачі з кутового зрівняв рахунок. Підсумок матчу – нічия 1-1. Я думаю, що хороший матч вийшов сьогодні, особливо перший тайм. Такий агресивний з нашої сторони. Я думаю, що гарний матч сьогодні вийшов. Особливо перший тайм, такий агресивний з нашого боку. І дуже багато моментів і ситуацій створили для взяття воріт. На жаль, не змогли забити. Але, тим не менш, дозволили кілька створити таких ситуацій, коли агробізнес теж міг нам забивати у першому таймі. Другий тайм зовсім по-іншому вийшов. Ми швидкий гол забили. І, можна так сказати, контролювали хід матчу. Грали за рахунком, хоча теж змушували суперника помилятися на своїй половині поля. І багато атакували ми за рахунок цих помилок. Звичайно, прикро, що втратили 2 очки. Незважаючи на встановлені Федерацією футболу України правила про обов'язкові післяматчеві прес-конференції, на камеру тренера агробізнесу Андрій Донець коментувати гру відмовився. Миколаїв залишився на 9-му місці, команда набрала 33 очки, агробізнес передостанній з 14 балами. У наступному турі 11 травня Миколаїв прийматиме Луцьку-Волинь, агробізнес у Винниках зіграє з місцевим рухом. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини.